дитинства займалися цим. А сталося так, що того року зібралися таку якби групу і вирішили, що потрібно це робити якось більш солідно, якось, не знаю, більш динамічно. І так, аби викликати у людей реально позитивні якісь враження від Різдва. Ми вирішили колядувати, тому що люди стали занадто скованими в якихось таких скляних коробках. Ми насамперед справді хотіли донести свято Різдва, бо ми знаємо, як зараз багатьом людям важко. І саме, можливо, ця веселість нерідко так і ставало, коли ми заходили до старших людей, до яких, можливо, не заходили місяцями якісь люди, вони жили самотні в чотирьох стінах. Вони просто, ми їх доводили до сліз, вони ледве не цілували нам руки. І це, напевно, заради цього, заради таких емоцій позитивних, і варто нам це робити. Добрий день, я хочу запитувати з Різдвом Христовим, ще раз привітати. Ми не збираємо, ми вітаємо людей зі святом. Я смотрю, у вас таке прямо тригер. Я вас ще зі сторони заміла, думаю, ой, які-то хлопці знайомі ходять, десь я їх бачила. Думаю, може бути щось, якась там благотворительна акція, чи що я такою, думаю. Ну, якщо ви на себе зарабатуєте, то бідний ви вже, наверное, устали. Як вам сказати, якщо люди усміхнені, коли з них заходимо, і ми бачимо... Так, як ще я це знаю? Як хто? Більше зараз трішки гірше, ніж минулоріч, бо я думаю, що важче і плюс конкретно більше. Ну і дехто може сказати просто прощай там, або нас не цікаво. Вірні фірми дуже такі скупі на це, напевно, бояться, що ми такі суперстрашні там грабіжні поводи такі. По-разному тут застріли так. Добре, дякую вам. І вам дякую, що вас діло. Вам всім не сильно вставить. Я думаю, що ми побачимо.